Наш наступний сюжет про незвичне старовинне хобі вінничанки Галини Чадюк. Вона виплітає із соломи різноманітні предмети побуту, головні убори та сувеніри. Сьогодні це ремесло не користується популярністю. У нашому ж місті таких майстрів можна перерахувати на пальцях однієї руки. Жінка сьогодні навчає у соломоплетінню студентів педуніверситету, а нещодавно цією справою захопився і її зять. Роботи бачила Марія Супрун. Вінничанка Галина Чадюк соломоплетінням почала займатися 15 років тому. До цього заняття її підштовхнула сімейна трагедія. Аби заспокоїти душу, жінка почала експериментувати з житом. Спроби виявились вдалими. Сьогодні пані Галина є професійним майстром цього народного ремесла. За її словами, працювати житньою соломою надзвичайно приємно. Крім цього, це доступний і екологічно чистий матеріал. Це доступний матеріал. Це можна принести в хату зимою, коли на дворі холодно і зарання темніє. Ми сідаємо біля телевізора всією родиною і ріжемо соломку. Так що мені допомагає моя родина. Соломоплетіння – заняття копітке. В одному виробі може бути декілька тисяч вузликів. Тож, можливо, саме за важку людську працю та емоції, вкладені в роботу, жиднім оберегам приписують магічну силу. Вважається, що вони охороняють дім та відганяють нечисту силу. На стінку чіпляються отакі, ну, матрошки, можна сказати, теж на добро, на добробут у хаті. Ось така чіпляється матрошка, теж можна її так почепити, можна наоборот, ось такі більші, менші, ще менші такі брелики. Галина Чадюк навчає давньому ремеслу своїх студентів. Однак нещодавно соломоплетінням почав займатись її зять. 25-річний Денис Гасенко давно захоплювався виробами тещі. Але до цього, як то кажуть, руки не доходили. Коли ж спробував, результат сподобався. Перша робота була така, ну, зовсім ніяка. О, а далі вже бачите, до... як руку набиваєш, і воно йде вже гарно, виходить все. І там вже починаєш фантазувати різні кількості. Тобто різні види плетива, виходить теж, щоб гарно виходилося. Денис займається декоруванням пляшок соломою. Експериментує з техніками та прикрасами. Хлопець говорить, в цю ємкість наливати якусь рідину не обов'язково. Хоча при бажанні можна, адже солома вологи не боїться. Люди завжди думають, що пляшка для того, щоб її, щоб з неї, в неї щось налити і з неї пити. Пляшка ця навіть дуже гарна, коли вона прикрашається, і це може бути як ваза. Навіть для таких квітів, дивіться, стоїть гарно, як ваза, виходить, ну, дуже гарно. Окрім пляшок, у цій родині виготовляють безліч як традиційних, так і оригінальних предметів із соломи. Від капелюхів до картин та квітів. А до футбольного чемпіонату Євро-2012 Галина Чадюк вже почала готувати ексклюзивні сувеніри. Рішила зробити такі сувенірчики для наших гостей, щоб вони купили, і вони думають, що воно буде зберігатися. Воно іде як символіка нашого прапора стрічки, ось, щоб люди приїхали з України, поставили і згадували, що вони були у нас на Україні. Попри досить тендітний вигляд, вироби соломи, за словами майстрині, довговічні. Єдине, що з часом вони трохи змінюють колір, але це лише додає їм особливого шарму.